Черги з самого ранку. В Мукачівській районній лікарні, бажаючи проголосувати, вишикувалися під стінами ДВК ще до відкриття дільниці. Ну так, люди совісні, знають, що то таке. Нам 5 років жити стало. Бачите, які всі дружні, всі хочуть проголосувати, всі надіються на все добре. І все, що надіємось так. Першими прийшли голосувати пацієнти кардіологічного відділення та з відділення хірургії. Голосують тут переважно пенсіонери. Голова ДВК розповідає, виборців хоч відбавляй. Однак процес волевиявлення проходить спокійно, без порушень. Члени нашої дільниці допомагають один одному, підказують. Також і голова, і секретар, також працівники медичного нашого закладу. Тобто все йде чудесно. Що стосується великої кількості виборців, медики розповідають, все через наплив в інфекційному відділенні та травматології. Але деякі спостерігачі з цим не погоджуються. Вони кажуть, що процес волевиявлення на даній дільниці відбувався досить підозріло і викликав масу запитань. Лікарі навіть під час, були медики конкретні, які під час вибору запрошували потрібних, я так думаю, людей, пацієнтів, дзвонили особисто біля мене, дзвонили, просили, що а де та жінка, а де той мужчина, а де там мають прийти проголосувати. Ну, обично пацієнт як приходить? Ну, якому сьогодні такому він вже в ліжку лежить. А тут, коли приходять люди солідно одягнуті, нафарбовані жінки, дівчата, голосують і сідають у машину і відразу їдуть звідти. Я за цим теж наблюдав з вікна. Ну, це зрозуміло, що це не пацієнти лікарні. Крім цього, говорить Олександр Гокс, досить сумнівним виглядало голосування виборців у лікарні, які не могли самостійно пересуватися. А цього року, каже він, таких хворих досить багато – 87 чоловік. І дуже кидалось в очі відразу, розумієте, були 2 бюлетені. Один бюлетень був за конкретні особи, другий багатомандатний – це політичні партії. І коли людям надавались бюлетні, то перший бюлетень людина брала і відразу ставила б галочку, хрестик, або як моментально відразу, таке ніби вони знали. А коли брали бюлетені з політичними партіями, тоді почалось, що ага, я погано бачу, а я це, а поясніть мені, хто це. Люди були якби зазомбовані, вони знали, що на одному бюлетені треба проголосувати за Балогу, а вже політичні партії, де були, вони там довго розпитували, запитували. Це однозначно на 100% я впевнений, сам пересвідчився, що адмінресурс діє. І без головного лікаря однозначно це би не відбувалося. Це пішло ЦУ від Віктора Балоги і до самого низу.